І досвід, справді, досвід класний. І насправді перетілюватися щоразу в якісь і різні образи, думати по-іншому, відчувати по-іншому, сприймати світ по-іншому, відповідно до твоєї ролі, це дуже класно і цікаво. А особливо цей фільм і ідея фільму, мій образ, образ Міни, у який довелося мені перетілюватися, мені страшенно сподобався. І я справді мріяла колись зіграти таку роль і не думала, що цей час настане так швидко. Тому я щаслива, що в нас вийшов хороший результат.